Всім привіт, ви на каналі Жаємо, чи сьогодні останній день 1-8 Євро-2024. Сьогодні виходить Румунія, яка зайняла перше місце в своїй групі проти Голландії, яка зайняла в групі смерті місце номер 3. Логічно, що Нідерланди будуть жорсткими фаворитами, а Румунія буде андердогами. На мою думку, тут виграє, налегкі виграє Голландія. При всій повагі до румунців, які зайняли перше місце, ну шансів у них максимально мало. По статками, в принципі, бачимо, що в Real Life, що в FC24 фаворити явні Нідерланди. Тому, let's go до матча. Так, голландці розводять. Давайте поговоримо про Румунію, яка зайняла перше місце в групі з Україною. У всіх було після двох матчів 4 очка. Румуни розхватали нічиєю з словенцями. Словаччиною, вибачаюсь. А Україна зіграла нічиєю з Бельгією. Там 1-1, в Україні було Бельгія 0-0, але по сумі пропущених забитих Україна зайняла 4 місце, Румунія 1, Словаччина 3, Бельгія 2. Дивіться, Драгуш, Румунія атакує, як ж високозахисники зараз Румунії, але всі вернулися, всі встигли. Поговоримо про Нідерланди, це група смерті, це Франція, це Австрія, це Польща. Як на мене, всі думали, що займуть перше місце буде за перше місце боротися Франція і Нідерланди, але по факту перше місце зайняла хто? Австрія. Польща вилетіла, так ні разу і не вигравши, зігравши нічию з французами. Нідерланди. Перший матч виграли у поляків, другий матч зіграли 0-0. Та, якщо дивився матч, другий матч дивився з французами 0-0, а третій матч, коли вони програли австрійцям, я не дивився. Тому, як на мене, навіть голландцям, навіть наоборот, хорошо, що вони вийшли з третього місця, тому що у них права колонка, вона не така уж сильна, і їм проще дійти до вийти там в одну другу, в одну четверту, одну другу і так далі. Нідерланди фаворит, я ж замовчав, замовчав. Дивіться, яка атакують румуни. Ну, Румунів немає недооцінювати, всі бачили перший матч Україна-Румунія, як ми, наші гравці, там явно була недооцінка, що це ти тянеш в время, ти що? Явно недооцінка була Румунів, і вони нас наказали. Фрімпонг тут в основі, поки він в реалафі, Фрімпонг не в основі, три матчі зіграли голландці, і він раз не був в основі. Кумен думає по-іншому. Всі, хто мені подобається з Голландії, це, мабуть, Хаві Сімас, мені дуже подобається, але мене чого-то бісить, що вони його міняють на 65-70 хвилині. Ну, дуже мало дають йому часу. Я розумію, що він молодий. Можливо, вони не хочуть, щоб він травмувався. І так далі, але. Фрімпонг дає на кого? На Хаві Сімаса. Хаві Сімас дає назад. Хаві Сімонс дає на Мемфіса Депая, Депай дає на кого? На Дюмфріса. Там Фрімпонг. Нема офсайда. Фрімпонг грає ПП, ПФА. Дюмфріс грає ПЗ. Рейнджерс. П'яточка на Мемфіса, там його криють. Криють і кутовий. Драгусін. Мемфіс Депай, да? Цікаво, да? Якщо я не помиляюся, він вже покидає Атлетико Мадрид, якщо не помиляюся. І йому потрібно шукати новий клуб. Цікаво, який буде новий клуб. Його кутовий, ще один кутовий для Нідерландів. Буде подавати його Мемфіс Депай. Там ще якийсь раз біля нього сидить на Хаві Сімас. Да, Хаві Сімас, я вгадав, там було не видно, але було прочитано. Мемфіс Депай, але там банчу команд. Команд це не француз, це румун. Так, атака румунів, але вона така, атака для атаки, по факту румунів мало, нема що робити, голландці все перекривають. От якби вийшли французи з першого місця, але ця була б сітка, була б іншою, але бачите, як все склалося. Дивіться, Драгушин, якби зараз пас забидав би, ви б вихід один на один. Мемфіс Депай дає на кого? Це на Дюмфріс. Але ж нема, знову таки нема на кого подати. Жовта карточка. Поки мені якось прийшло сообщення по поводу світла. Ні, по поводу світла все нормально. Там штрафний, да?
Ні, нема штрафного. Це був втягнутий фолом. Показували, який фол, який був раніше, получив гірчишник, получив Марін. Ілі Марін, не знаю, як правильно читається. 41-го хвилина 0-0. Поки місць румуни непогано виглядають, до речі. От прям румуни в цьому матчі, у всі 24 румуни прям непогано виглядають. Цікаво, як буде в реал лайфі. Повторюсь, матч, я не говорив, матч буде проходити в 19-0 по Києву. Фрімпонг, Фрімпонг. Хаві Сімонс, давайте до фулу додали. Що було, Дюмфріс, треба подачу робити, Мемфіс. Вони розкатують, тут треба, навіть, треба трошки оцей. По-іншому, вони прям розкатують до в'єдечки, ударів мало. Мало ударів. Драгушин, високий Драгушин, все їсть. Let's go, другого тайма, перший матч такий, таймс такий скучноватий, румунці показують зуби свої. Але Голландія мало б'є, треба бити. Так само, як Україні, не треба було бити, вони в першому матчі абсолютно не били поворота. Абсолютно не били поворотом. Збірної Румунії, тим самим вони програли, тому що не хотіли складати довірно, а в них нічого не вийшло. Те саме зараз треба робити Нідерландам. Рейнджер дає на Фрімпонга, Фрімпонг буде робити подачу, не буде робити подачу, дає на Рейнджерса. Дай пас на Хаві Сімонса, треба давати відразу. Мемфіс, Депай, Рейнджер, б'є і голаса, Рейнджерс. Не знаю, що це за гравець, для мене це якийсь новий, це не якийсь молодий пацанчик, в якому він клубі є, грає без поняття, 49 хвилина, Голландія веде 1-0. Ти думав, тут буде, дійсно, як вони тут зіграли, да? Бам, ну не встиг, і між ног, ну це класика. Це класична, класична класика, 24 між ног. 50 хвилина, 49-та, 50-та. Голландці виграють, ну в принципі, блін, я в реалайфі, я не думаю, що баску кота прям. Ну, типа, румуни не зможуть весь матч, як то кажуть, оборонятися весь матч або атакувати. Проти голландців, голландці сильніші. Голландці не прям вау, ну, сильна збірна. Сильна збірна, але ця збірна, по факту, в неї було хороше покоління. Але вони вже всі такі старкуваті вже, по факту, в них вже такий застойчик, грубо говоря. Да, в них є Хаві Сімонс, в них є... Фрімпонг, але цього мало. Цього мало. Всього лише дві зірочки. Ша Акеша можна назвати. Акеш теж молодий пацанчик. Все. Заміна в румунів, да? Драгуш виходить, Алібек. Замість Алібека. Це захисники, якщо не помиляюся. Давай, румуни, розводьте. Це румуни, вибачаюсь, це Нідерланди. Дюмфріс. Хаві. Хаві Сімонс. Я вже не раз це повторював, дивився цей відос. Це чиста інформація для вас. Всі говорили, Альбек з центра поля, вибачаюсь. Я думав, це, а може це центральний захисник такий високий не настав. А може ні. Хоча не важливо. Всі говорили, що Хаві Сімонс ушов з Барса, типу, все, хана йому. Тепер ви подивіться, де Хаві Сімонс, як грає Хаві Сімонс і як грає ваше Ансу Фаті. Ансу Фаті, получив Рейнджерс, уходить, який забив один гол, і виходить Вейналдом. Це центральний опорний півзахисник. Центральний півзахисник. Тим, що ушов Хаві Сімонс, бачите, як Врена показала, він собі зробив краще. Він ушов з ПСЖ, давньо там було йому тяжко, там всякі неймари були і так далі. А він ушов в Лейпциг, і зараз він заграв, і зараз він один з головних гравців Голландії, ведучих. Дивіться, який Акеєк з Віналдом розіграла, да? А Ансу Фаті що? Получив у Барсі травму, не зміг нормально встановитися, пішов в аренду в Брайтон. В Брайтон сказав, що в кінці судно, що він їм не потрібен. Все, пацанчик молодий, поплив. І він нікому не потрібен, ні Барсі, нікому. Побачимо, Флік в Барсі. Флік в Барсі, може він йому дасть, може він якось його розкриє. Всі там хейтерили Хаві Сімонса, типа, ухониш, Ансу Фаті остався в Барсі, він йшов до мечти, попав в стартовий состав, і що? Ну і де зараз ваші Ансу Фаті? В стартовому составі? Отак судьба, злодійка, як то кажуть, показала, хто був правий, хто не правий. Ні, ну, опять-таки, Хаві Сімонс міг би не заграти, да? Но, як виявилось, все він правильно зробив. І зараз він вернеться. І, ну вони хочуть, хочуть. Ох, і мах, на Хаві Сімонс такий пас, але там Драгушин.
Хаві Сімонса хочуть викупити, але побачимо, як воно буде. Чи може ПСЖ його верне? По факту він би ПСЖ пригодився, там вже нема. Ні Мбапе, та нема нового зіркового футболіста. Все, Неймара немає, Гнома немає, Череп Тортілича немає, все. Хто там? Там Дімбілі остався, да? Ну що, Дімбілі матчі Вірджіл ван Дейк Гордачіну вибиває, якщо не помиляюсь. Дімбілюха, так, заміна і там, і там. 85-та колона 1-0 веде тільки Нідерланди. Я тільки зараз замітив, що такий рахунок. У мене ще рахунок 2-3-0. Ні, 1-0. Всього лише один. Ван Девен вийшов. Це захисник Нідерландів. Дюмфріс? Дюмфріс, біжить. Фрімпонг, ускоряйся. Дюмфріс біжить. Щас добав падавати назад, да? Ще якийсь мув зробив тупорилий. Там команд. І зараз контратака. І зараз обрізав. Дюмфріс обрізав себе. Фрімпонга і центрального півзахисника. І тепер атака Румунії. Алібек. Ну тут Дюмфріс виправився. Красавчик. Тут красавчик. Дві хвилини додали, яких вони зіграли, який вибував. Все, вітаю. Вітаю. Максимально такий 1-0. Я думав, було трошки більше, але бачимо. Румунці теж атакували. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пізніше вийде ще один ролик. І до одної, четвертої, любі друзі. Let's go.